прем'єр-ліги. Сьогодні 3 вересня. Жовто-чорні приймають вдома металіста 19-25. З'явилася інформація, яку підтвердив сам клуб. Металіст 19-25 був на межі зникнення. На щастя, клуб знайшов інвесторів та команда мала змогу приїхати до Львова, тож матч відбудеться за розкладом. Перед матчем Юрій Климчук та Олексій Сич теплими обіймами привіталися та згодом поспілкувалися із колишнім капітаном руху, тепер вже гравцем металіста 19-25 Ярославом Мартинюком. Також перед поєдинком на полі зустрілися й колишні гравці агробізнесу Ігор Курило та Роман Дідик. Вперше у цьому сезоні у чемпіонаті України з перших хвилин з'являється Талес Бреннер де Паула. Також у стартову одинадцятку повертається Денис Теслюк. Перший удар по м'ячу виконали ви. Які у вас емоції? Це було дуже неочікувано. Я, по-перше, дякую за запрошення. Для мене це якби велика честь в даний період зробити перший пас на такому футбольному матчі Прем'єр-ліга України, підтримати наших футболістів, бо і так на даний момент якби підтримка в них не є дуже велика, я маю на увазі на трибунах. У вас шалик руху, ви такий вболівальник жовто-чорних, слідкуєте взагалі за львівською командою? Так, я слідкую, але певний період не дуже сильно в текстовому режимі, якби, або взагалі дивлячись огляди після матчу. ФК «Рух» молодці, вони дуже гарно себе показують. В даному турі я хочу їм побажати тільки перемоги, бо їм треба тримати перше місце тільки. Ну і завжди перше місце у Львові, щоб команда наша зайняла перше місце, взяла золоті медалі. І я думаю, у нас точно буде тут вболівальників набагато більше руху. Я завжди мріяв заспівати гімн України, тому це було для мене великою честю. Дякую, що запросили. Так, я слідкую за футболом досить давно і рух – це дійсно відкриття в цьому сезоні. Хочу побажати їм завершити сезон в Єврокубковій зоні, щоб в наступному сезоні представляти нашу країну за кордоном. Як ви знаєте, у час воєнного стану стадіони закриті для відвідування, проте футбольний клуб «Рух» подбав про своїх вболівальників та виділив кількадесят квот, які дозволяють відвідати арену Львів та наживо поспостерігати за грою улюбленої команди. Ми прийняли участь в акції, яку організовував футбольний клуб «Рух», написати кричалку, і ми написали і виграли. Написали, виявляється, дуже класну кричалку. «Рух завжди до перемоги», «Рух – це Львів». Наш рідний дім. Це жовто-чорні смуги, це гордість всіх часів. Супер, класно. Які очікування у вас від сьогоднішнього матчу? Як думаєте, як буде грати команда львів'ян та команда харків'ян? Ми надіємося на впевнену перемогу ФК «Рух» і надіємося,
сподіваємося, що вони виграють з переконливим і впевненим рахунком. Які очікування у вас сьогодні від матчу? Я не знаю, я взагалі перший раз на такій події, перший раз на арені якийсь футбольний на такому матчі, тому хочу отримати масу задоволення. І щоб, я навіть не знаю, хто переміг. Перемогла дружба, напевно, так. Що ви очікуєте від сьогоднішнього матчу? Багато голів. Нічийна гра, дві команди, напевне, більше грали з м'ячем, мало гольових моментів було, хоча обидві команди заслужили по забитому голу. Я сказав, що Металіст грає свій футбол, контроль м'яча і все-таки КПД дуже високий при завершенні. Один момент – забитий гол. Рух – це підлаштувався під гру Металіста 25-го, і це не на їхню користь, тому що рух – це першу чергу швидкість, агресія, то в першому таймі цього не було. І тому мало створили гольових моментів. Тому я думаю, що їм треба, тренер підскаже, додати швидкості в агресії. Вони завжди в другий тайм додавали. І щоб вирвати перемогу, треба цьому додати. А Металіст буде грати свою гру так же само, надійно в захисті, шукати шанс на контратаках. Під час гри за жовто-чорними пильно стежили не лише тренера та вболівальники, а й їхні найрідніші. Дружини пильно спостерігають за кожною дією свого чоловіка та палко підтримують команду. Дуже хвилюємося, підтримуємо, переживаємо. Все, що буде, ще заб'ють багато голів. Впевнені, що хлопці молодці, зберуться, вийдуть на другий тайм свіжими, активними. Все буде. Нещодавно ваш чоловік, скажімо так, відзначив сотий матч за рух та сотий матч за українську прем'єр-лігу. Чи святкували якось у сімейному колі таке ювілейне число? Щоб святкувати, прям не святкувати, але я, звичайно, привітала чоловіка з сотим матчем, бо то дуже важливо. Я стараюся приїжджати на всі домашні ігри, підтримувати його тут, так що він в мене молодець. Дуже нервово граю, дуже переживаю. Приходжу на всі матчі, постійно підтримую свого чоловіка. А як вам взагалі гра сьогоднішня? Ну, гра тривожна, але я думаю, що в другому таймі наші хлопці зберуться і виграють. Таймі рухівці заволоділи ініціативою на полі та створили чимало небезпечних атак. Втім, на жаль, у цей день жовто-чорних підвела реалізація. Тож у підсумку нічия 1-1. Безпрограшна серія руху в українській прем'єр-лізі налічує вже 9 матчів. Та звичайно, що ми не задоволені. Вони там з якої там 70 чи 60 якоїсь там хвилини грали в меншості. Виграшна ігра, на мою думку, тому звичайно, що не задоволені. Кажу, команда в меншості, ми притиснули їх в їхню штрафну і просто, не знаю, там не вистачило часу там чи реалізації нашої. Ну нічого, це для нас буде урок. Ти сказав, та не вистачило часу. Що ще спричинило такий результат команди? Знову ж таки, не дуже впевнена гра в першому таймі, на мою думку. Другий тайм, як завжди, показує початок нашого чемпіонату, що ми виходимо з дуже хорошим настроєм. Не знаю, чому це так не в першому таймі, але надіюсь, ця пауза на збірні нам дасть свої плоди і буде все гаразд. Сабінський серйозно. Ну, ми знали, що це буде складна гра, знали, що це хороший суперник. Я вважаю, що ми добре грали, тільки вже в зоні завершення, можливо, не до кінця там допрацювали, але взагалом грали добре. Друзі, матч завершено із рахунком 1-1 плюс 1 бал у скарбничку нашої команди. Пишіть у коментарях, як вам гра жовто-чорних. Підписуйтесь на наш YouTube-канал Рух ТВ, ну і, звісно, усі соціальні мережі нашого клубу. Посилання під відео. До нових зустрічей. Па-па!